В Німеччині тим часом триває політична епопея з Таурусами. Християнські демократи сьогодні знову винесли на розгляд парламенту подання про передачу ракет Україні, яке прогнозовано не підтримали представники коаліційних партій. Яким було голосування? Чи був на засіданні канцлер Шольц? І навіщо німці терміново приводять до ладу свої далекобійні ракети? Тетяна Логунова розкаже далі. Політичне дежавю. Депутати Бундестагу знову розглядають питання про передачу Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». Відповідний документ вже втретє за останні кілька місяців винесли на голосування парламенту опозиційні християнські демократи. У цьому залі часто говорять про те, як багато ми допомагаємо Україні. Час запитати себе, чи достатньо ми робимо для завершення цієї війни? Відповідь – ні. Слова не допомагають закінчити цю жахливу війну. Потрібні дії. Колеги, сьогодні у вас є шанс зробити те, заради чого вас обирали в парламент. Покажіть свою позицію. Проголосуйте так, як хочете. Не дайте канцлеру на вас тиснути. Про тиск християнські демократи згадали не просто так. Напередодні засідання лідери фракції нагадали ЕСДЕКам, Зеленим та лібералам про коаліційну угоду. У ній чітко прописаний пункт про партійну дисципліну. Він забороняє депутатам від урядових політсил, навіть якщо дуже хочеться, підтримувати подання опозиції. Тож і цього разу дива не сталося. 190 за, 495 проти. Документ не підтримано. Канцлера Шольца, від якого, власне, і залежить рішення про надання Україні «Таурусів», у залі парламенту сьогодні не було. Утім, сховатися від дебатів на цю тему йому не вдалося. У середу Шольц більше години відповідав на питання депутатів Бундестагу. Опозиціонери скористалися цією нагодою і влаштували йому справжній допит. Чого не каже або чого боїться Шольц? Чому щоразу вигадує нові відмовки, щоб не давати Україні ракети? Навіщо лякає, ніби разом із Таурусами в Україну доведеться відряджати німецьких солдатів, якщо в перехопленій росіянами розмові німецьких генералів йдеться про протилежне? Усі ці неприємні запитання християнські демократи публічно озвучили в парламенті. Утім, канцлер стояв на своєму. Ні, не дам. Обережність та розсудливість – це не слабкість, як трактує дехто. Я вважаю неможливим постачання систем далекобійної зброї, бо це передбачає участь німецьких солдатів, у тім числі за межами України. Як канцлер, я не хочу переходити цю межу. Коли я кажу про участь, йдеться про те, куди цілити, куди стріляти та куди влучати. Канцлер називає багато причин, крім однієї, можливо, найголовнішої. Він боїться дратувати Росію, кажуть експерти. Ми знаємо, що якщо Таурус перерізає Керченський міст, то росіяни втрачають одну з найголовніших транспортних гілок до Криму. І це може привести до колапсу російського угрупування в Криму. Тому росіяни будуть тиснути на Шольца наскільки довго і наскільки можливо, і Шольц триматися до останнього, не даватиме Тауруси. Очевидно, він не хоче дратувати Москву. Очевидно, росіяни знайшли гачок, котрим можна на Шольца тиснути. Тиснути на Шольца, щоправда, з протилежною метою намагаються і партнери по НАТО. Офіційний Лондон запропонував круговий обмін. Німці віддають Тауруси британцям, а ті передають українському війську свої Storm Shadow. І на таку пропозицію у Берліні поки що не погодилися. Тим часом у німецьких ЗМІ з'явилося цікаве повідомлення. Вони пишуть, Міністерство оборони країни вирішило провести ревізію і модернізувати усі наявні в країні Тауруси. Нині у резервах Бундесверу 600 таких далекобійних крилатих ракет. І половина з них потребує технічного оновлення. Чому його вирішили провести саме зараз? Чергова інтрига німецької епопеї з Таурусами. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.